що не спинить, набираем хуткость, далі тільки лепш, кота наша сутність. Гори ясна, коли не погасла, гори ясна. Усім добра і здоров'я, сябри! Вас вітає Гуртка! Сьогодні ми знаходимося в городі Ліда, в Лідському замку, у корчмі Кумпяк. Я вам скажу, що коли ти не побував в цій корчмі, то ти не побував у Ліді. Обов'язково завітайте, поспробуйте блинець, цитронець, дедові напої і станьте щасливими людьми. Запрошаємо, раємо усім.